Європа! Україна – це Європа і не лише географічно, переконані ці молоді люди. Багато з них вважають себе європейцями ще з народження. Територія сумісна, цінності в нас однакові, віра така сама, тому я вважаю себе європейцем. Ми, звичайно, рухаємося у Європу і надіємося, що молодь це цінуватиме і дійсно робитиме все, щоб хоча б молодь і майбутні покоління дійсно відчували себе європейцями і жили як європейці. Щоб показати своє прагнення жити в європейській Україні, молодь влаштувала флешмоб. У центрі Хмельницького зібралися сотні студентів з 4 найбільших вишів. А хто як не молодь, тому що молодь на сьогодні у нас сучасна, перспективна, емоційна. Тільки молодь розуміє, що Україна давним-давно вже Європа і нам не потрібно переформатовуватись. У руках студенти тримають жовто-блакитні та сині прапорці Євросоюзу. Такі ж стяги, але у рази більші, хлопці та дівчата у вишиванках дружно відпускають у небо. Символічно чи ні, але прапор Євросоюзу полетів далеко за обрій, а от український зачепився за дріт. Так само й Україна, кажуть учасники флешмобу, хоче стати єдиним цілим з Європою, але поки що шлях тернистий. Коли ми почнемо з себе, тоді зміниться навколо усе. Не смітити, бути ввічливим один до одного, не давати хабарів, бути свідомими громадянинами своєї держави. Поряд з українським та європейським виділяється біло-червоний прапор. Польська громада Хмельницького теж підтримує учасників флешмобу. Останні 25 років Польща допомагає Україні торувати нелегкий шлях в Європу. І, мабуть, сьогодні треба і згадати героїв Небесної Сотні, які загинули за боротьбу по цьому шляху до Європи. Українці, і, зокрема, хмельничани, незмінно цікавляться і історією, і побутом європейців. Про це кажуть в обласній науковій бібліотеці. Там уже 12 років діє інформаційний центр, який знайомить подолян зі старим світом. Мешканці міста Хмельницького і Хмельницької області завжди цікавилися всіма темами, які розкривають більше життя в Європі, культури Європи. Знову ж таки, історію, країнознавство Європи. Це, звичайно, безумовно було. Особливо освітні проекти завжди цікавили. Стати частиною об'єднаної Європи наша країна мріє вже багато років. Цьогоріч мета стала трохи ближчою. Вже зовсім скоро до країн Старого світу можна буде їздити без віз. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.